На території Пулинського району Житомирщини цьогоріч полює майже 5 сотень мисливців. І хоча не всі вони постійно займаються цією справою, відкриття сезону – традиція, яку порушувати не можна. Тож принаймні у цей день збираються колективами, аби зустрітися, поспілкуватися і, можливо, здобути трофей. Самою такою найбільшою традицією колективного відкриття полювання, де люди виїжджають сім'ями, де люди виїжджають колективно, де люди виїжджають, скажімо, там із тому, щоб залишитися і поспілкуватися на протязі одної-двох діб при відкритті полювання, це полювання на пернату дичину. Також воно буде проходити сьогодні на території нашого району. Сьогодні ми відкриваємо полювання в 16-й годині. Полювання – сімейна справа, до якої чоловіки долучають не лише підростаючі покоління, але й навіть дружин, які охоче їдуть на відкриття сезону. Приїхала сюди своєю другою половинкою. Чому приїхали? Та приїхали подивитися дійсно на їхнє хобі, чим вони займаються, тому що ми дуже багато чули про їхнє захоплення, про цю охоту, про полювання це. І все-таки хотіли побачити, чим вони займаються насправді тут, і як воно взагалі проходить. Тим часом сам процес полювання складний і має десятки правил і умовностей. Адже зі зброєю в руках не жартують. Відтак, моменту, який мисливці чекали майже рік, передує чіткий інструктаж. Перш за все, хлопці, це техніка безпеки, то, що людське життя найдорожче. Кожен стоїть на своєму місці, в своєму секторі. Два буде гонці гнати. Стріляємо в своєму секторі, тільки по дичині, по пернатій дичині в льот. Усі мисливці зайняли місця поблизу водойми та перший постріл рівно о 16-й. Буквально за кілька секунд для десятків тисяч мисливців Житомирської області і України загалом настає час Ч. Час, коли хлопці вже зможуть офіційно розпочати мисливський сезон на пернату дичину. Час вийшов, можна полювати! Всі стріляли першим, замазив, а вже як всі стрілялися другим, попав і на воду чуть крилами ще помахала і все, і дійшла. Як відчуття? Та відчуття ще просто не можна передати. На перший погляд полювання – це розвага. Однак для справжніх мисливців – ціле життя. Адже майстерність здобувають не лише з досвідом. Це спадок від батьків і дідів, який, кажуть, дає сили і енергії. Отдих. Хто розуміє, це ж таке, вийшов на природу, ось із хлопцями побалакали, подивилися, качки падають, хоч я старий не вспіваю стріляти, але інтересно теж дивитися, як хлопці б'ють таке. У мене маса вражень. Я на полюванні, допустимо, два дні, у мене немає проблем ні домашніх, ні виробничих, ніяких. Ну, це з понеділка, я вже до бою готовий, така вражень, мені 60 років, а 30 років, розумієте, що я отримую такий енергії, заряд на полювання. Після вечірнього льоту своє свято чоловіки завершують з мисливською юшкою і обов'язковою піснею. Сезон полювання на пернатих в УТМР триватиме до 27 листопада, кожну суботу та неділю. А поки мисливці готуються до наступних днів здобуття трофеїв, їм традиційно бажають ні пуху, ні пера.